Днями в Ужгородському прес-клубі відбувся медіазахід, головною темою якого стала реалізація програми «Велике будівництво» у Закарпатській області. У 2020 році по всій області відремонтовано 67 об'єктів. Під час медіазустрічі йшлося передусім про один з найважливіших напрямків – прокладання доріг та відновлення і будівництво мостів. Наразі на даний момент Закарпаття є лідером серед всіх служб автомобільних доріг. Було збудовано приблизно 271 кілометр доріг в верхньому шару, що є абсолютним рекордом. І хочу зауважити вашу звернути вашу увагу, що за останні 10 років загалом, якщо додати всі кілометри, які були введені, було зроблено менше, чим за цей рік. За цей рік з великих об'єктів зроблена дорога Н-09, яка поєднує Івано-Франківську та Закарпатську області. 135 кілометрів у верхньому шарі, каже Євген Петрощук. А з цікавих об'єктів, додає, Буштинський міст. Чому він цікавий? Це один із довгобудов, які в цьому році були нарешті запущені, введені в експлуатацію. Історія цього мосту в тому, що проєктування цього мосту почалось далеко ще в 2004 році, будівництво почалось в далекому 2006 році, потім по низці якихось причин будівництво було призупинено, і саме в 2020 році, завдяки тому, що цей об'єкт був включений в програму президента України «Велике будівництво», були виділені кошти, були отримані всі дозвільні документації від Державної архітектурно-будівельної інспекції, і цей міст було збудовано і відкрито в цьому році. Олександра Азархіна також поділилася результатами проєкту за поточний рік. Каже, результати в порівнянні минулих років рекордні. Директорка навела дані Ukraine Economic Outlook, згідно з якими в Україні за 2020 рік ВВП впав би на 9%, якби не велике будівництво. Дійсно, по школам і дитячим садочкам, і спортивним об'єктам, і місцевим дорогам ми бачимо прогрес. Десь він більший, школи 95%, спортивні об'єкти 92%, десь менше місцеві дороги. Зокрема, деякі області там досягли 110%, а у деяких все ж таки є відставання. Але тим не менш, насправді ми аналізували і бачили, що відносно до політичних заяв і плану, і виконання факту, тут ми теж маємо певні рекорди, тому що дійсно рекордну кількість речей було зроблено за цей один рік. Євген Петрощук також пояснив, хто займатиметься експлуатацією доріг надалі. На наступні 3 роки укладено договори з 3 приватними організаціями. За виконанням робіт служба обіцяє слідкувати і також закликає робити це громадськість. Служба автомобільних доріг Закарпатської області було проведено договори на 3 роки на утримання всіх доріг, які є в області державних. І зараз виграли 3 підрядні організації. Це 3 приватні організації, які створюють належне утримання доріг в Закарпатській області. І, тобто питання там до утримання доріг до 2022 року, в принципі, вважаю поки що закритим. А також поділився планами проєкту на велике будівництво на наступний рік. Перші плани на наступний рік – це завершення стратегічно важливої дороги Н-13. Маємо плани по забрати собі на баланс дорогу, яка поєднує Н-13 і М-06. Вона аналог як 0718, але продовження її в бік Львівської області. Маємо плани по початку ремонтних робіт на дорозі М-06. І дуже стратегічно важливе значення, як ви знаєте, Закарпаття має дуже багато сусідів поруч, 4 країни, і ми плануємо почати нове будівництво до нових контрольно-пропускних пунктів, такі як Біла Церква, такі як Дигда, такі як Сторожниця. Тобто з кожною країною будуть створені нові контрольно-пропускні пункти і нові дороги до них. Хочу додати, що ми плануємо 2 мости, дуже важливі, не менш важливі, як міст Буштино, який був побудований в цьому році. Ми маємо плани на 2 мости – це Вишково і міст Тересві. Тож у 2021-му чекаємо не гіршого ефекту та сподіваємось на добросовісне виконання своїх обов'язків – від керівництва до підрядників.